До відкриття 78-го театрального сезону готується Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв. 6 жовтня покази розпочнуться на малій сцені, 8-го – на великій. Відкриття театрального сезону для театру – це свято, тому що театр працює рік, актори йдуть на відпочинок у відпустки для того, щоб набратися сил, сформувати нові ідеї. І кожне відкриття театрального сезону, а воно рахується з дня заснування театру, коли розпочала перша трупа працювати. На великій та малій сценах обласного муздрамтеатру протягом сезону 2023-2024 років планують показати 12 нових вистав. Над ними працюють 4 режисери із Закарпаття та інших регіонів України. Ми вже сформували наш репертуар на жовтень місяць. Власне, після відкриття в наших планах, якщо до військового стану ми грали двічі-тричі на тиждень, і зараз наші можливості теж не є такими ж широкими, тому що на базі нашого театру також працює Маріупольський драматичний театр, і ми намагаємося їм сприяти, ділитися з ними великою сценою, малою сценою, репетиційними залами. Але, тим не менш, наш репертуар буде розширений, і ми будемо грати 5 разів на тиждень на базі нашого театру. Попереду на ужгородців та гостей міста чекають цікаві театральні постановки. Які це вистави будуть, поки що тримають у таємниці. Театр бере на себе плани достойні, 12 вистав, і це можливо, не просто можливо, а це буде обов'язково виконано. Чому? Тому що в театрі працює дві сцени. За цей сезон планують втілити ще один проект – відкрити сцену «Укриття» та пункт незламності на базі закладу. Зараз я її запросив, вона там показала себе як хороший режисер, і я її запросив до нас на постановку. Також з листопада приступає у нас до постановки Тарас Бенюк з Франківського нового театру. У мене з ним нещодавно була зустріч, ми з ним поговорили, обрали матеріали. Репертуар театру вдосконалили та доповнили, тож з радістю очікуватимуть на всіх поціновувачів мистецтва.